По Чепинецькій школі перших-третіх ступенів понад 130 років. Вона одноповерхова. Нині тут навчається 126 учнів із 7 сіл. Підвозять їх двома шкільними автобусами, розповідає директор Валерій Шовкалюк. Ми підвозимо дітей із села Курилівці, Новоселиця, і вже по дорозі це Слобода Почепинецька і Василівка. Це 32 дитини. І з іншого боку, іншим маршрутом, ми підвозимо 33 учні. Це діти сіл Зорінці і Лисогірка. Самих почепинецьких дітей навчається в школі 61 дитина. Шовкалюк додає, у школі зробили ремонт, замінили вікна, придбали нові парти та дошки. Є спортивна зала, комп'ютерний клас, їдальня та санвузол. Тож не розуміє, чому 61 дитина з Почапинець має їхати за 11 кілометрів до Курилівців. Педагогічний колектив підтримує модернізацію, але ми не підтримуємо таку реорганізацію. Галина Клівіцька у цій школі працює 22 роки, викладає українську мову та літературу. Каже, не впевнена, що всіх 18 педагогів їхньої школи працевлаштують у Кирилловецькій, бо ж до неї планують приєднати школу села Кармелюкове. Не думаю, що в нас зможуть працевлаштувати на повну ставку чи хоча б так, щоб цілий тиждень був наповнений годинами. У Наталі Ящук двоє школярів. Жінка каже, не хоче, аби діти навчалися так далеко. Тут школа близько, вставати дітям дуже зарані прийдеться. Це крик душі села Почапинець і ближніх сіл. Що нам було, щоб мали відроджувати школу, вони переносять, закривають. Я не розумію, чому до такого дійшли, що з такої школи забрати дітей, не 20 дітей, не 15, 120 чоловік, перевезти їх в Курилівці. Заступниця міського голови Жмеринської територіальної громади Ольга Боровська каже, школу із Почапинець вирішили перенести у Курилівці, бо там кращі умови для навчання. Туди ходитимуть учні старших класів із 10 сіл. Всі вони входять до Жмеринської територіальної громади. У Почапинецькій школі навчатимуться початкові класи. Всі вчителів працевлаштують, каже Боровська. Є намагання врятувати не лише цю школу, а ще й сусідні школи. І зробити так, щоб їх укрупнити. Тому про скорочення. Про це мова абсолютно не йде. Середні та старші класи планують перевести в ось цю двоповерхову школу. Їй 20 років. Зараз вона початкова і тут навчається 14 школярів. Після об'єднання тут навчатиметься 200 учнів, каже Боровська. Проти громади ніхто не може піти і не треба цього робити, але треба розуміти вимоги законодавства, яке на сьогоднішній день ми вже попереджені Міністерством фінансів про те, що малокомплектні школи з малою наповнюваністю класів не будуть фінансуватися з державного бюджету. Треба подумати наперед. Школа була відкрита в 2010 році, нова побудована, всі повністю умови, спортзал, бібліотека, всі повністю умови в школі. Ніякої кращої школи за 11 кілометрів для своїх дітей житель Почапинець Володимир Шульган каже, не хоче. У нас повинна школа бути, це серце села. Я дітей не пущу в те село, повинні діти тут навчатися. Будемо боротися, дороги перекривати, все будемо, школи не віддамо нікуди. Що буде із Почапинецькою школою, вирішуватимуть на сесії Жмеринської міськради 23 березня. Зараз у територіальній громаді 21 школа. 8 із них планують оптимізувати, каже Ольга Боровська. По Почапинецькій школі проєкт рішення уже підготовлено. Юлія Вознюк, Олександр Безюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.